Цей тариф ми вже запровадили ще в 2021 році для юридичних осіб та бюджетних установ. Але, на жаль, тоді діяв мораторій на збільшення тарифу для населення, і ми його не змогли примінити, хоча він приймається постійно. Ми зараз подали запрос Міністерству регіонального розвитку для того, щоб вони роз'яснили, можемо ми приміняти, використовувати двохстаковий тариф, не змінюючи його загальну суму. Чекаємо. Для чого це потрібно? Тариф складається, грубо говоря, з двох частин. Перша частина – це умовно постійні витрати, це наша зарплата, ремонти, утримання. І друга частина – це паливна частина, це газ, електрика, вода. Тобто, якщо ми це розділимо, то ми будемо отримувати свої кошти на ремонт, на утримання, і людина буде зацікавлена в енергомодернізації, тому що паливна складова тарифу буде зменшуватися в рамках енергомодернізації. Тепер, чим менше вони витрачають тепла, чим менше ми платимо, спалюємо газом, менше витрачаємо електроенергії. І тому тариф, плата за квадратний метр у людини буде менша. Тобто це тариф, грубо говоря, стимулюючий для того, щоб впроваджувати процедури енергоефективності. Можливо, поясніть тоді. Уже і зараз існує так звана абонплата, по-моєму, це так називається, яку ми, споживачі, платимо весь рік. Так же? Да. Так. А як це стосовно цього тарифу буде працювати? Це буде так працювати, що умовно постійна склада буде сплачуватися цілий рік, круглий рік, а паливна склада буде тільки в опалювальний сезон. У нас опалювальний сезон є 5 місяців. Всього, в цьому році. Тому от як є абонплата, умовно постійна буде цілий рік, і паливна складова тільки в опалювальний період, і глобально на потязі року людині буде легше це платити. Це не потрібно там, якщо є проблеми з фінансами, не потрібно якісь договори структуризації. Воно буде розстрочка сама собою, Чи правильно я розумію, чи потрібен споживач тепла в такому споживач тепла від Миколаївоблтеплоенерго в такому випадку розуміти, що загальна сума, яку він потратить за рік на тепло, вона буде більша, менша, стала? Загальна сума, яку він потратить за рік, буде, якщо нічого не робити в модернізації, буде така ж сама, як була минулі роки. Якщо проводити процедуру енергомодернізації, вона буде менше. Вона буде зменшуватися у зв'язку з збільшенням заходів по енергомодернізації. Рішення про запровадження двоставкового тарифу – це національний регулятор вам дозволяє, чи це на місцевому рівні міськвиконком? Це наше рішення міськвиконкому. Чи працюєте ви вже з міськвиконкомом в тому напрямку, що таке його запровадити, якщо так, то коли? Ми його вже запровадили. Він вже прийнятий був, в тарифи всі були прийняті, але поки діє мораторій на... Тобто мораторій зараз діє, поки що це не актуально. Мораторій діє на зміну тарифу. Тому ми звертаємось до Мінрегіону, щоб вони роз'яснили, чи ми його використовувати, якщо ми не будемо змінювати загальну вартість тарифу. Просто розділимо його. Чекаємо. Бо що ми вже написали 3 звернення, на жаль, до сих пір ми не отримали ні одного зворотного зв'язку. Вчора я ще розв'язався з міністерством, попросив, щоб нам все-таки відповіли, да чи ні. Тому що війна показала, що берегти енергоносії треба. Це перше. По-друге, чим менше ми будемо витрачати газу, тим менше у нас буде проблем з НАК «Нафтогазом України».